Це головне, так. Друзі, а зараз з нами на відеозв'язку вже Карина Саркісова, блогер. Доброго дня, Каріна. Доброго ранку, Каріна. Доброго ранку. Чи добре мене чути, підкажіть? Чудово чути, а вас, вам нас чути? Так. Прекрасно. Давайте розпочнемо нашу розмову. Давайте розпочнемо з того, за от у період локдауну, карантину, дійсно онлайн-робота стала дуже популярною, особливо блогінг. Коли ви вирішили займатися цим, і як це допомагало вам у період карантину? Вирішила взагалі займатися блогінгом ще 2 чи 3 роки тому, насправді я вже не пам'ятаю. От спочатку це не дуже допомогло в блогінгу, тому що моя основна робота була тревел-шоу. Я працювала і працюю зараз на Розетці. І ми там вели тревел-шоу, і коли почалося карантин, все закрилося, то, звісно, ми трошки ошаріли. Вдарили по найболючішому, так? Тут тревел-шоу, тут розкрутка, все пішло, і тут карантин. Ну, що ж таке? Так, насправді це було дуже важко, але потім все-таки Розетка більш спеціалізується на техніці. І як не крути, це інтернет-магазин. І це вийшов такий навіть трошки бонус, тому що ми багато розповідали знову про техніку, про побутові якісь прилади, які люди купували, тому що їм потрібно було готувати вдома, наприклад, там мікрохвильовки, мультиварки і так далі, тому подібне. Тому, в принципі, це... Карина, як ви взагалі, як ви це рекламували, як креативили, як зробити так, от вигадати такий ролик, так, щоб купили ту пательню або щоб купили той електрочайник взагалі? Звідки брали ці ідеї? Ну, ми, по-перше, розповідали правду, як воно є, тому що, знаєте, бувають все-таки гарні прилади, бувають не дуже. І я дуже часто використовувала таку ідею, як робила порівняння найдорожчого та найдешевого продукту для того, щоб показати, чому така різниця в ціні, чи взагалі вона є, крім ціни якась. От, робили так. Слухайте, ну, як справжній журналіст, так, дати порівняння, ось є такий товар, є такий, щоб, тобто, головне правило – не вводити людей в оману. Я вірно розумію? Так, це правда. Хотіла запитати, зараз дуже дійсно багато блогерів. Як вдається бороти цю конкуренцію? Слухайте, насправді в мене є багато друзів-блогерів, але основна фішка в тому, що багато з нас направлені на різні аудиторії, тому що ми робимо різний контент. От, наприклад, зараз я відкрила новий проект, і я дуже від нього кайфую. Він називається «Куди піти?». І я там розповідаю, як можна класно провести час, не тільки сходивши в ресторан, в кіно чи в боулінг. От, крім мене, з моїх друзів таке ніхто не робить, тому можна сказати, що в мене конкуренції нема. Куди можна сходити? Так, дивіться, я в основному... Я дуже люблю активний образ життя, екстремальний спорт. Ось вам доказ тому. Ага, травма. Травми, звичайно, вони завжди є. І, по-перше, дуже класно піти на скалодром. До речі, вони роблять пропозицію для закоханих на День Святого Валентина. Якщо ви прийдете та поцілуєтесь, ви можете займатися безкоштовно. Нічого, 14-го. Це ж який палкий поцілунок має бути, так? Щоб тобі таку знижку дали. Ну? Не знаю. А травма у вас від скалодрому? Ні, до речі, там не було жодної травми, тому я і раджу туди піти, а травма в мене від сноукайту. А що це таке? Отже, коли була мінусова температура мінус 200, пам'ятаєте, недавно, нещодавно? От, замерзло, на 10 менше. Замерзло Київське море, і воно повністю замерзло. Ми прийшли на нього, я вдягнула лижі,
мені дали в руки парашут, який просто піднімав мене в небо. І я на цьому парашуті, на тих лижах їздила по Київському морю. А як це дуже страшно було взагалі? Мені здається, спочатку, це прям такий адреналін. Тут ти можеш на лижі стати, звичайно, на снігу, а тут по Київському морю. Ну це взагалі, слухайте. Так, але просто дуже боляче падати, тому що коли ти на лижах в горах, ти падаєш на сніг, а тут ти падаєш трошки на лід. Тому так, це не... Але це безпечно. Ну, тобто в мене були і шоломи, і вся екіпіровка. Тому такі травми, це, не знаю, тим не менш, подобається. Такі от відео, де ви експериментуєте з таким адреналіном, більше переглядів? По-різному. Розумієте, я до цього вела навчально-популярний блог, і в мене аудиторія дуже звикла до цього. Але в якийсь період я вирішила, що треба все змінити. І зараз вони трошки в шоці, але їм подобається. Але вони ще не розуміють, що то та як. Тобто треба потихеньку вводити їх. Але це класно. Але вони дуже полюбляють. Я от нещодавно приїхала з Драгобрату, я там каталась на лижах, я також зробила про це блог. І я зрозуміла, що от все-таки тревел заходить краще, як що не роби, але тревел то класна. А особливо штука. Я думаю, що в період карантину люди настільки вже скучили за такими подорожами, так скучили за новими враженнями, емоціями, що їм просто от давай хоча б на ютубчику дивитися такі відео. Правда? Так, це правда. Дайте якісь поради для блогерів-початківців, як починати завойовувати аудиторію, що робити, щоб було максимальна кількість перегляду. От що нам потрібно з Олегом знімати, почати, давайте, щоб так. Наш Ютуб просто вибухнув популярності. Дивіться, для початку вам треба знайти тему основну, яка буде подобатись вам, і неважливо, чи популярна вона чи ні. Тому що, якщо ви виберете популярну тему, але вам не буде вона до душі, то ви довго не проживете в інтернеті з нею. Тобто вона вам набридне. Треба вибирати те, що вам до душі. От я вибрала, куди піти, да, розповідаю, де цікаво можна провести час. Тому що я все життя мріяла отак от кожного дня десь ходити, щось нове дізнаватись, але в мене не вистачало на це грошей. Тому я вирішила, що я можу це зробити безкоштовно. Але знімаючи блог та рекламуючи усі ці місця. Тому вам треба знайти те, що, по-перше, вас мотивує, що без чого ви не можете жити. От, а по-друге, намагайтеся робити контент цікавий, веселий, тому що дуже важливо, от у мене велика проблема зі звуком, тому що я роблю екстремальні види спорту, і дуже часто, майже кожного разу в мене ламається мікрофон. І в мене технічні, мікрофон просто... технічні ці неполадки, вони завжди є. Так. І у нас постійно теж з цим біда, але ми знаємо, що головне це правильно сприймати. І настрій позитивом. Головне, так, позитив. Так, так, звичайно. Тому робіть це з любов'ю і думайте про те, що це не гра, знаєте, це як швидка. Ні, це не швидка гра. Блогінг – це надовго. Тобто треба вкладати туди спочатку сили, енергію, час, гроші, а вже потім, через деякий час, це може бути там рік, а може бути і 5 років, він себе окупить. Але треба ось на це розраховувати обов'язково. І наостанок давайте поговоримо про хейтерів. Наскільки, наскільки вас ця тема дійсно зачіпає чи ні? І як реагувати молодим блогерам-початківцям на такий шквал негативу? Мене взагалі не чіпають. Ну, тобто вони мені пишуть, але це мене ніяк не чіпляє. Я навпаки
знаєте, коли мені написав перший хейтер, я зрозуміла, що нарешті, тобто це як якийсь показник того, що ти починаєш вже рости, в тебе з'являються люди, яких ти дракониш, і це класно. Я насправді дуже люблю хейтерів, я навіть періодично вступаю з ними в діалог. Ти відповідаєш їм, так? Так, звичайно, але я відповідаю так, що потім вони вибачаються. Тобто я починаю з них жартувати. Так, і я насправді просто кайфую від цього. Я дуже люблю хейтерів, чесно. Бажаємо, щоб і кожен з нас дійсно полюбив своїх хейтерів, і вони стали вже твоїми прихильниками. Друзі, так. Нагадаю, з нами на зв'язку була Каріна Саркісова, блогер. Саркісова. Вибачте, Саркісова, дякую вам за таку чудову розмову. Друзі, дякую, що додивилися до кінця наше відео. Сподіваюся, що вам було дійсно цікаво та корисно спостерігати за нашим ефіром. Не забувайте підписуватися на наш YouTube-канал, бо щодня там величезний масив актуальної та пізнавальної інформації для кожного з вас. А я не сумніваюся, що вам було цікаво, тому тисніть дзвіночок і буде ще цікавіше. Oh, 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 oh